На Кіровоградщині 30-річний ветеран влаштовує піші марафони, під час яких збирає кошти для підрозділу своїх побратимів. 10-кілометрові відстані долає на протезі та за допомогою милиць. Після важкого поранення відновився не так давно, лише 4 місяці тому, і одразу вирішив не сидіти, склавши руки. Тож, як тільки дозволяє самопочуття, долає марафон, збирає донати та допомагає побратимам. Ми от постояли, а йому ж тяжело. Давай, кріпися. Тобі, Вовочка, дам. Не піхай, тобі піти марафон. Так, у Злинці односельці підтримують на старті ветерана 30-річного Володимира Букшу. Він планує подолати 10 кілометрів селом на протезі та милицях. Після важкого поранення на них став лише 4 місяці тому. У мене було важко спочатку, тому що головне кружіння і тірявся. Важке поранення Володимир отримав більше року тому на запорізькому напрямку. Вийшлося так, що ми наїхали на протитанкову міну і підірвалися. Я пам'ятаю, що я відлетів, упав, очнувся, я вже без ног. У мене ця нога теж була ранена, ну і хотіли теж відрізати, ну і спасли. Угу. Благодаря хорошим врачам, реабілітація, я сину довго прийшов, один із місяців лежав. І завжди поруч любляча дружина Володимира – Наталя. Знала, що з ним сталося, я його підтримала так само. Я не злякалася, що він без ноги. Я головне, що спросила у його побратима, він живий чи ні. А більше мені нічого не хвилювало. Захисник долає марафон кілометр за кілометром. І всюди його зустрічають знайомі і незнайомі, аби підтримати, обійняти та задонатити. Можна вас обійняти? Да, можна, можна. Удачі. Поодинці та цілими колективами. Садочок, школа, держустанова з українськими стягами. Слава Україні! Марафон Володимир долає за 3,5 години. Зібрав майже 70 тисяч гривень. Ці гроші на запчастини для автівок побратимів із 37-го батальйону. Хай збудеться його мрія і наша велика мрія, наша омріяна перемога. Дякуємо тобі, наш рідненький захисник. Я свої обійми передам від вас, добре? У планах Володимира продовжувати такі марафони та допомагати захисникам. З вірою в перемогу з Кіровоградщини Олена Бринза, Роман Круніч, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.